Вітаю всіх. Коротко по ситуації в області. Вона дуже важка. Ну, бої з боку рубіжного там стабільно тримають, стабільно важко, але хлопці наші там тримають чітко, міцну оборону. Завчора тільки 5 танчиків в Русні спалили, декілька десятків в них загиблих. Тримають вони там оборону нормально, не пройдуть там орки. Що стосується Воєводівки, більш стабільна ситуація для нас, більш контрольована. Так само на даному етапі Золоте, гірська громада. В районі Попасної, там де наші війська зайняли нові рубежі, там тримають, там ніяких проривів немає, там вже нові укріплення. Значить, напрямок Білогорівки, це на сьогоднішній день, напевно, найважчий напрямок. Там орки змогли побудувати тимчасову понтонну переправу і навіть змогли переправити там декілька бетерів і особовий склад. Значить, на даний етап переправи нема, вона зруйнована. Від танчиків там залишились тільки башні, вони там під водою танчик, башня стирчить. Пару бех наші там попалили. І я сподіваюся, сьогодні до кінця дня наші хлопці там зачистять ще десь до 2 рот. Прийшло, ну не знаю, десь можливо 80 орків десь сховались. Але я дуже сподіваюся, що їх знайдуть і знищать повністю, щоб неповадно було їм перелазити до нас. Сьогодні таким чином ми привітаємо орків з днем звільнення від нацистів. Що стосується Дня Перемоги, то я вам хочу сказати, знаєте, у Другу світову загинуло 8 мільйонів українців. 8 мільйонів. Просто вдумайтесь в цю цифру. А Русня хоче монополізувати взагалі це свято. І вони всім зараз, ну, всім своїм рабам, там, які проживають на території Російської Федерації, вони всі кажуть, що виключно руські виграли Другу світову. Ну, вони ж вчаться погано, знаєте, дерев'яні іграшки, зелені кеди, дитячі коляски без дна, тому на них це все сказується, хворі люди. Ми ж з ними дуже сильно відрізняємось, тому що давайте згадаємо тези. В них теза «можемо повторити», а в нас головна теза до Дня Перемоги над нацизмом ніколи знову. От в чому в нас різниця. Бо вони втілюють свою тезу вже багато років, і от можемо повторити, то вони повторюють. Вони виростили собі Путлера, вони створили аналог нацизму рашизм, і вони повторюють напад 4-та година ранку без оголошення війни, вони напали на Україну. То в цьому сенсі вони так, вони повторили повністю шлях Гітлера. Наша теза ніколи знову, то ми так само її обов'язково дотримуємось. Ніколи ми не пропустимо рашизм. Ну, тут я впевнений в цьому на 100%. Ніколи ми не дамо їм перемогти. Ми бачимо всі зараз, як Русня приносить освобождення Донбаса, знищуючи все. Позавчора авіабомба потрапила в школу, де ховались від обстрілів люди. 60 людей ми навіть не можемо дістати з-під завалів, тому що там все обстрілюється. Вчора вони освободили Попаснянський водоканал.
і мільйон людей вони освободили від води. Як на підконтрольній Україні території Луганської області, так і на непідконтрольній території. І, до речі, це обладнання відновити навіть в мирні часи. Ну, це декілька місяців насправді. Ну так, місяці 4-5, можливо, півроку. Вони ж це не зможуть взагалі зробити. Бо що вони можуть зробити? Вони за що не беруться, все виходить, я не знаю, Лада Ніва. Освободітелі хренові. До речі, я хотів би нагадати, що саме при нашому президенті рік тому ми відновили меморіал в Міловому, якраз до приурочений до звільнення України від нацистів, які не могли відновити, відремонтувати освободітелі багато десятків років. Тож це так само про тезу, що нібито вони воюють з якимись нацистами чи фашистами. Знаєте, їх ненавидить весь світ. Весь світ. В Європі вже, якщо показують паспорт Русні, то їх навіть не обслуговують. Далі буде для них тільки гірше. Тому що ми будемо відновлювати Луганщину, яку знищують освободітелі. Методично знищують інфраструктуру, знищують людей. Головне, що людей. Ми відновимо її. Зараз ми боремось за кожну людину, яку ми можемо врятувати. Будинки, інфраструктуру, це все побудуємо, це все відновимо, все реставруємо, все буде нормально. Все буде навіть краще. Але в нас буде вже два свята. Перемога над нацистами і перемога над рашистами. І в цьому я взагалі не маю жодного сумніву. Можу сказати, що можливо це свято буде дійсно не завтра, не через місяць. Треба зібратись і знищити ворога назавжди. Повністю. Не залишати підранка. Для того, щоб оця вся навала русні ніколи знову не з'явились не тільки в Україні, а в жодній країні світу. Це буде Україна. Слава нашим українським героям. І слава Україні. Тримаємось. Перемога буде за нами.